Нова схема руху запрацювала на п'ятій станції Великого фонтану. Комунальники встановили нові знаки та нанесли розмітку, а також прибрали непотрібний світлофор з боку четвертої станції. Попри такі зміни, в години пік там усе ще утворюються затори. Проте візуально вони нібито стали меншими. Щодо самих змін, збільшено радіус кола посередині. Там додали суцільну лінію, через що зростає кількість машин, які чекають на свій поворот. Прибрано світлофор, який створював додаткову затримку машинам. Зроблено об'їзні смуги для тих, хто їде прямо. Ліквідовано нелегальне паркування біля Макдональдса. За правилами дорожнього руху паркуватися на перехрестях заборонено, а також продовжено велодоріжки. Тепер велосипедисти зможуть повернути на Черняховського або їхати прямо фонтанською дорогою. Оновлену розмітку наносили пластиком, тож, за словами транспортників, її має вистачити щонайменше на 2 роки. Зазначу, що наступним етапом перетворення одеських доріг стане переведення Черняховського, що з'єднує Фонтанську дорогу та Адміральський проспект, на нову схему без пляшкових шийок, тобто розширення пропускної здатності доріг.